Другу дитячу поліклініку «Черкас» відремонтує фірма депутата міськради Володимира Халая, повідомляють «Наші гроші». За інформацією видання, підприємство «Техбуднагляд», з яким і пов'язують депутата, проведе роботи за майже 2 мільйони гривень. На ці кошти у поліклініці замінять вікна, двері, утеплять фасад, облаштують водостоки. На участь у торгах подавалися ще дві компанії, однак їхні заявки відхилили через невідповідність умовам тендеру, пишуть «Наші гроші». Володимир Халай не забарився з реакцією на публікацію, свою причетність до фірми-переможця тендеру спростовує і обіцяє судитися із журналістами.